Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас, я Сергій Степаненко. Ви на каналі SEIM – успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Вашій увазі двохвилинне пояснення, чому і для чого створена ОС SEIM. ОС SEIM – це організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту. Світ змінився і стрімко змінюється. Люди по розумінні, як жити далі. Люди вже відчувають тривогу за майбутнє та неможливість самореалізації. В 21 столітті отримання потрібного людині визнання заможності щастя можливе лише через виконання особливої організаційної системи. Існуючі системи застаріли або занадто прості чи складні в епоху машин. Свідомість багатьох індивідуумів та організацій паралізована світами роботів і комп'ютерів, віртуальної реальності, штучного інтелекту, віддаленої роботи, карантинів і локдаунів, масовим незнанням і відчуттям безвиході та незрозумілості. Люди шукають відповіді. Що зробити для себе? Як діяти? Що вчити? Як виховувати дітей? До чого їх готувати? Які системи управління застосовувати в компаніях і в соціумі? Маюча людина знає. Знає окремі рішення, як то планування, командна робота, потреба в зміні підсвідомості, самокоучинг, наставничество, наявність загальнообов'язкових звичок та сили волі, психологічна врівноваженість, необхідність розвитку та навчання. Думаюча людина розуміє, що їй потрібно визнання, заможність, щастя. Думаюча людина враховує потребу в набутті для себе навичок для 21 століття, визначеними прогресивними науковими діячами, як то комплексне багаторівневе рішення проблем, критичне мислення, креативність в широкому сенсі, вміння управляти людьми, взаємодія з людьми, емоційний інтелект, формування власної думки та прийняття рішень, клієнторієнтованість, вміння вести перемовини і гнучкість розуму. Відвідавши різні курси з різних питань та отримавши різнопланові знання, в тому числі, які суперечать одне одному, витрачаючи масу часу на впровадження того чи іншого, людина вже давно мріє, щоб все, що запроваджується, якось синхронізувалося одне з одним. Але немає комплексного об'єднаного рішення для синергічного застосування всього потрібного разом для досягнення потрібного. Цій думаючій людині потрібно лише одне – об'єднати наявні розрізнені знання для комплексного застосування в одну зрозумілу, універсальну для всього життя систему. Саме для синхронізації і синергічного застосування необхідних чинників успіху створена організаційна система SEIM. SEIM – успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Вона об'єднує елементи правильних перспективних методологій, даючи людям систему, гарантуючу їм визнання, достаток, щастя, гарантуючу в епоху машин і їх симбіозів, в епоху дистанційної роботи, орієнтована як на одну людину, так і для застосування як система управління великих компаній. Місія організаційної системи SEIM – дати можливість людям на планеті Земля в 21 столітті досягати визнання, заможності, щастя. Система допомагає сформувати правильні емоції та думки з правильною енергією. Чому емоції? Тому що багато чого буде змінюватися. Зміняться уподобання і потреби. Але незмінною для людини залишиться потреба в емоціях. Саме формування правильних інтелектуальних емоцій при управлінні собою та іншими забезпечить можливість отримувати все необхідне. SEIM – правильний і найкращий спосіб, як самому швидко, правильно і ефективно діючи можливості перетворити в своє омріяне життя. Ваші дії,
вивчайте і застосовуйте самі в своєму житті. Приєднуйтесь до нас. Для послідовного перегляду потрібних вам відео чекаємо вас підписником на каналі Сейм. Для вас вже підготовлені відео та виділено місце в нашому кінотеатрі. Уподобайте відео, жміть лайк, підписатися. А щоб негайно отримати нові відео, нажміть ще і дзвіночок. І обов'язково подивіться важливі відео про канал та РСЦЕЙ, щоб ефективно для себе ними користуватися. Це вам потрібно. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі. Їх буде більше 500 теоретичних. Та ще більше 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь цікавим та робіть практичні вправи для себе. І пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно використовувати багатофункціональну організаційну систему, створену для людини в 21 столітті. Це Сейм, а аналогів і альтернатив не існує. Застосовуйте Сейм для себе. Будьте щасливі і дай вам Бог здоров'я!